Роботи на правенню нового будинку радіотелевізії Войводині на Мішелуку чечу по плані, аж і 20 днів скорей. Хвара Нєшка на Мішелуку, председатель Скупштини автономної покраїни Войводини Іштван Пастор. Відзім, що роботи напредую з темпом, як і плановані, це доказує, що з одного боку обезпечений уровень средств, котрі у континуїтету потрібні, щоб ще роботи відбивали, а з другого боку нет технічні і технологійні препречення вихаснувати розполагаючі час і роботи закінчить у планованим терміні. Обчекуєше, що ще у найходзацих 10 днів розпіше тендер за другу фазу роботи, котра кошта 1,8 мільярда динарів. Маме наміру аплікувати на європейські фонди і ту нам помоць пана пастора буде драгоцінна, у смислу, що їх пробуємо анімірувати за помоць, уважуючи факт, що радіотелевізія Войводини праві програми на 14 язиках. Кет слово о опреманню будинку, то буде іст в єдно з вибудову. На п'яток, 27 юлія, буде вілята плоча на 3-м поверху, адміністративна част нового будинку. Нові комплекс радіотелевізії Войводини на Мішелуку ще буде знаходитися на 17,5 тисячі квадратних метрах і буде мати 5 телевізійних і 6 радійських мультифункціональних студія.